На Прикарпатті черговий спалах кору. Цього разу центром епідемії став Калуш у тамтешній районній лікарні. З таким діагнозом зараз перебувають майже два десятки людей. Більшість хворих – це діти. Де саме вони підхопили інфекцію, дізнавалися наші кореспонденти. До інфекційного відділення Калузької районної лікарні перші захворілі почали надходити ще два тижні тому. З діагнозом кір тут вже 17 пацієнтів. Троє дорослих, решта – діти. За словами лікарів, ніхто з них не був щеплений від кору. Дорослі вакцинацію мають, привиті, але перед тим хворіли, були простудні ГРВІ, такі простудні захворювання, і імунна система знижена, тому при контакті захворіли так само на кір. Загальний стан хворих – стабільний, середньої важкості. Серед інфікованих дітей тільки кілька навчаються в одній школі. Діти є з різних шкіл, і сільські жителі, і діти, які живуть в місті. Але є таке співпадіння, що в нас в місті проводилося звітній концерт музичної школи. Ми побачили, що багато з цих діток були присутні на тому заході. І, може, був контакт. Калузька дитяча музична школа відчинена. Про спалах інфекції Михайло знає, але сина на навчання все одно привів. Каже, сподівається, що хвороба дитину омине, адже хлопець вакцинований. Звичайно, що боюся. Якщо пройшла вакцинація, я вважаю, що, можливо, не захворію вже повторно. Ну, не знаю, це моя думка. Скільки саме учнів вже захворіли на кір, керівництво закладу поки що не знає. Кажуть, крім тих, що в лікарні, є і такі, що лікуються вдома. Але закриватися на карантин не планують. Мовляв, навчання тут платне, і ніби всі батьки на таке погодяться. У нас велика дуже, у нас 831 учень. Ми говоримо, діти, є зараз от така ситуація в нас. Чи ви вакциновані, радьтеся вдома з батьками. Івано-Франківська область і досі залишається лідером із захворюваності на кір. Від початку року тут інфіковано понад 2000 людей. Більшість – діти. Марина Григорян, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас. Новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.